Доброго ранку, 6:45. До вашої уваги перші факти середи, 3 червня, у студії Юлія Сенек. Статистика інфікованих в Україні стабільно коливається від 300 до 500 випадків на добу. Напередодні було 328 нових хворих. Першого з ковід виявили у стінах Міністерства охорони здоров'я. Перша смерть від коронавірусу сталася напередодні в Чернігові. Це 94-річна жінка. Загалом за весь період епідемії в Україні вже померли від хвороби 727 людей. На передовій поранено одного бійця. 7 разів окупанти відкривали вогонь напередодні. Це фото штабу ООС, як російські окупанти цілеспрямовано здійснили збройні провокації та обстріляли позиції об'єднаних сил зі житлових кварталів населених пунктів. Зокрема, із села Новоласпа ворог випустив по наших позиціях 13 мін. У той же час, розмістивши поруч з будинками мирних мешканців Староласпи артилерійські системи, ворог вів вогонь у бік оборонців Старогнатівки. Таким чином, окупанти вкотре сховали за спинами мирних жителів. Міномет – це доволі такий, да, осколочний, якщо будуть бити, то ну, треба старатися тримати ближче до укриттів. Скільки секунд не рахуєте от, від виходу до приходу? Рахуємо, звісно, так ми вичисляємо, куди вони б'ють. Резервні запаси зерна в Україні, які тримали для форс-мажору, а це майже 2700 вагонів, розікрали. Загалом зі складів Держрезерву вивезли збіжжя на суму 800 мільйонів гривень. Про це повідомляє радник міністра внутрішніх справ Михайло Апостол. Лише зі складів у Тернопільській області зникла пшениця, яка помістилася б у 150 вагонах-зерновозах. Нацполіція порушила справу. За це загрожує від 7 до 12 років за ґратами. Новий антирекорд з перевищення швидкості на дорогах. 210 км за годину Porsche Cayenne нісся трасою Київ-Харків напередодні по обіді. Це перевищення більш ніж на 50 км на годину, тож водій заплатить штраф 510 гривень. Натомість кількість порушень, порівняно з першим днем роботи автофіксації, зменшилася майже на 40%. Про це розповів очільник МВС Арсен Аваков у Твіттері. Понад 34 тисячі порушень сталося учора за 18 годин. Перед цим було 58 тисяч випадків. 300 мільйонів євро на розвиток енергоефективності громадських будівель. Кредит саме на таку суму надасть Україні Європейський інвестиційний банк. Угоду підписали напередодні. У рамках проекту планують підвищити енергоефективність тисячі споруд. Йдеться про дитсадки, лікарні та школи. У цих закладах встановлять сучасні лічильники, модернізують системи опалення, вентиляції та освітлення. Кредит у 300 мільйонів євро за низькими відсотками і з тривалим строком погашення. Майданів у Білорусі не буде, так заявив напередодні президент Білорусі Олександр Лукашенко на нараді з силовиками. На ній обговорювали акції, які пройшли в країні у вихідні під гаслом «Зупиніть Таргана». Дехто з учасників прийшов із символом протестів домашнім капцем. Мітингувальники виступили проти того, щоб Олександр Лукашенко, який при владі вже понад чверть сторіччя, балотується знову уже на шостий термін. Усі його конкуренти на виборах – маріонетки, реальних, зокрема, одного з лідерів опозиції Миколу Статкевича переслідує поліція. Білоруська влада заборонила проводити політичні інтернет-опитування. За порушення штраф білорусам, схоже, уривається терпець. Натомість Лукашенко вважає, що проти нього повстали іноземні сили. Время перемен, время что-то делать. Да, вот мне 25 лет, да, президент действующий 26 лет у власти. Я не видел ничего другого. Я бы хотел, чтобы эта акция показала, что большинство людей в Беларуси, огромное количество людей в Беларуси недовольны происходящим в стране, готовы выйти на улицы и показать власти, что пора что-то менять. Сьогодні в Україні ще триватимуть дощі, але поступово стає тепліше. Прохолодніше у західних областях – від 12 до 15 градусів. У причорноморських регіонах понад 20 тепла та грози. Так само грозові дощі у центрі, на сході та на півночі країни. У столиці синоптики прогнозують невеликий дощ і плюс 16-18 у день.